Хочу привітати всіх смілян, гостей нашого міста з Днем Незалежності нашої країни, Днем Незалежності України. Побажати нам всім миру, добра, перемоги якнайскорішої, благополуччя нашій державі, нашій країні, вистояти в боротьбі з російським агресором, подякувати Збройним силам України, хлопці, дівчата, тримайтесь. Ми вам дякуємо за спокій і мир, зокрема в нашому місті. Сподіваюся, як нас для скорішу перемогу. Всіх зі святом, з Днем Незалежності України. Перейдемо коротко, доповім про стан справ в місті. Топ-тема, звичайно, у нас водопостачання нашого міста. Коротко хочу розповісти про проведену роботу. Перш за все, подякувати комунальним службам, всім задіяним у відновленні аварійної ситуації, яка в нас виникла. Сьогодні вже, скажімо так, відновлене водопостачання в мікрорайони міста. Звичайно, ми подаємо по графіку, але графік щодня ми будемо збільшувати. Сьогоднішнього дня, зокрема, ми збільшуємо графіки постачання води. Вода буде вранці постачатися з 6 до 10 в ті мікрорайони, де була відсутня. Це мікрорайон Шевченко, РПЗ Богдана, Яблунівка і Кут. Ввечері буде з 15.00 до 23.00. На вихідні ми плануємо вийти в графіки цілодобового водопостачання. Зараз ми набираємо 4 і 5 підйом поступово, коли припиняємо водопостачання. Тому сподіваюся, що в суботу ми вже вийдемо на цілодобове водопостачання. Проблем вже з підвозом води немає. Ми ще вчора чи позавчора ще підвозили технічну і питну воду, але вже потреби у населення немає, тому живемо поки що по таким графікам. З приводу водопостачання хотів би зазначити, також актуальна тема. Багато людей запитують в особистій зустрічі, в телефоні. Прийнято рішення з керівництвом КП «Водгео». В тих людей, яких відсутні лічильники, за той період, що не було водопостачання, буде обов'язково зроблений перерахунок. За ці дні рахуватися не буде послуга водопостачання та водовідведення. Тому, хто переживає за те, що в кого немає лічильника, що буде нарахування повне 100% за місяць, скажу відверто, це неправда. Комунальне підприємство обов'язково, якщо відповідно не було 4, чи 5, чи 6 днів водопостачання, буде зроблений перерахунок даним споживачам. Було актуальне запитання, чому в селі Холоднянське немає води, водопостачання. Ну, хотів би відповісти, що село Холоднянське не відноситься до територіальної громади міста Сміли. Там є свій сільський голова, відповідно. Звичайно, ми займаємося водопостачанням. Наше комунальне підприємство дає водопостачання і на село Холоднянське, але там є своє комунальне підприємство, свій сільський голова, який відповідає за дану територію. З вчорашнього дня вже почалося водопостачання і в село Холоднянське, тому чому немає в графіках село Холоднянське, я не зазначаю село Холоднянське, тому що це не є територія нашої міської громади, тому в графіках і не зазначаємо. У мене телеграм-канал і фейсбук створений для містян, для смілян. Я розумію, що історично так склалося, що ми межуємо з деякими селами нашого міста, але, будь ласка, звертайтеся до відповідних служб своєї територіальної громади, і вони вам будуть надавати відповідь. Коли у нас було підвоз технічної води і питної води, звичайно, ми перш за все забезпечували містян, а не забезпечували сусідні територіальні громади, тому що про це повинні були подумати відповідні служби територіальних громад, в яких не було водопостачання. Тому по водопостачанню в мене коротко все. Інші комунальні служби у нас працюють без змін. Сміття вивозиться згідно графіку. Активно ми готуємося до опалювального сезону. Зокрема, у нас постраждала і 25-та котельня. Будемо на сесії виділяти кошти на відновлення 25-ї котельні. Паралельно працюємо над, думаю, на цьому тижні, максимум вівторок, наступного тижня ми оголосимо тендер на реконструкцію двох модульних, чи на будівництво, вірніше, двох модульних котелей на території радіоприладного заводу. Але для того, щоб мати запасний альтернативний варіант, будемо відновлювати і 25-ту котельню, тому що не знаю, як воно піде з підключенням газу, з підключенням води, електроенергії. Це дороговартісний буде проєкт і довготривалий, я думаю, проєкт. Ми тільки буквально нещодавно погодили всі проєкти в відповідних службах, тому будемо оголошувати тендер і проводити тендерні торги на те, щоб будувати модульні котельні в нашому місті. Було запитання з приводу укриттів в школах та, зокрема, на території мікрорайону радіоприладного заводу. Почну з мікрорайону радіоприладного заводу. У нас на території радіоприладного заводу є два укриття.
Ми про це наголошували неодноразово. Під час повітряної тривоги ви можете підходити до охорони радіоприладного заводу. Вони безперешкодно допускають до укриттів, які знаходяться на території радіоприладного заводу. Тому, звичайно, найпростіші укриття можна там створити і вдома, і в багатоповерхових житлових будинках, а вже укриття, які спеціалізовані, скажімо так, вони знаходяться на території радіоприладного заводу. Охорона попереджена з початку війни, охорона надає доступ до укриттів, тому, я думаю, питань в цьому не повинно виникнути. Щодо шкіл, у нас школи планується деякі школи перейти на очну форму навчання, деякі на змішану форму навчання. В багатьох школах у нас створені найпростіші укриття, в багатьох школах, можливо, не створені, у нас проводиться відповідна робота, але у нас укладені договори з відповідними організаціями підприємців, які знаходяться поряд, де нам дозволяє законодавство переходити з дітьми до найпростіших укриттів. Ми то відповідно робимо. У дошкільних навчальних закладах у нас проведені ремонти найпростіших укриттів. У багатьох ті, які відкриті, ті, які працюють, там є найпростіші укриття. І в багатьох школах також є найпростіші укриття. Якщо батькам цікаво, можете підійти до керівництва школи, вам обов'язково покажуть найпростіше укриття, яке є відповідно в навчальному закладі. Якщо немає, покажуть найближче укриття, які. Крім того, ми проводимо ремонт в одній із шкіл. Я думаю, що до 1 жовтня ми закінчимо найпростіше укриття. І на сесії, яка відбудеться 30 серпня, ми також виділяємо кошти на ремонт найпростішого укриття і ще в одному закладі освіти, в загальноосвітній школі, де буде також проведено ремонт і діти зможуть перебувати в цих укриттях. По першій і четвертій школі зазначати не буду, керівники вам там покажуть. У нас є створене укриття, де діти зможуть знаходитися, воно вже облаштоване. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь до керівників закладів, вам обов'язково все покажуть і все розкажуть. Ну, знову ж таки, по дорогам, те, що я озвучував, те, що у нас в планах є, те ми будемо ремонтувати. На жаль, всі вулиці і дороги в цьому році ми відремонтувати не можемо. Тому академіка Вернацького поки що у нас в планах на цей рік немає. Поржевську ще нагадують, що питали, фото вам висилали. Фото Поржевський є біля залізничного переїзду яма, одна і друга. Ну, незначний шматок роботи. Я думаю, що ми заасфальтуємо хоча б ці декілька ям, але капітальний ремонт, наголошую, що Поржевський у нас в цьому році не запланований, тому капітально ремонтувати цю ділянку від Івана Франка і до залізничного переїзду, на жаль, ми в цьому році не зможемо і змоги не матимемо. Про Гречківку питають, про дорогу. Річківка, дорога, тендер проведений. На цьому тижні підрядник обіцяв розпочати підготовчі роботи. Можливо, максимально на наступному тижні. На цьому тижні ми завершуємо роботи по вулиці Героїв Небесної Сотні. Наступному тижні приступаємо до підготовчих робіт вулиці Громова та проїзду від вулиці Громова до вулиці Богдана Хмельницького. Це одночасно будуть робитися ці два об'єкти. Звичайно, там фронт роботи дуже великий, тому прошу всіх набратися терпіння, з порозумінням віднестися. Я думаю, що я впевнений, що в цьому році вже буде оновлена дорога в мікрорайоні Гречківка, зокрема по вулиці Громова та по проїзду між вулицею Богдана Хмельницького та вулицею Громова. Завершення проєкту «Франція» на мікрорайоні Богдана. Ну, ви знаєте, що це не проєкт міської влади, це проєкт бізнесу. Тому, коли він завершиться і коли буде продовжено, ну, впливати на сьогоднішній стан підприємця ми не можемо. Є перспективи, що завершиться, але всьому вада і завада війна, тому, можливо, пізніше трішки буде завершено цей проєкт. З приводу дитячого майданчика, той, який ми анонсували і обіцяли, в цьому році дитячий майданчик буде там встановлений в даному мікрорайоні, зокрема біля, скажімо так, Франції. І другий дитячий майданчик буде встановлений в парку радіоприладного заводу. З приводу лежачих поліцейських, чому розбирають лежачі поліцейські, розбираємо, тому що будемо робити, я вже в попередніх ефірах анонсував, що ми будемо робити з асфальту, тому що ці поліцейські не витримують пластикові, які лежать у нас при гальмівному шляху фури, вони просто з'їжджають, вириваються анкера, тому ми, коли бригада комунальника буде йти поступово по вулиці Мазура,
і ремонтувати асфальтобетонне покриття усунення аварійної ямковості, ми будемо накатувати лежачі поліцейські з асфальтобетону. Про Шевченка, чи там можна зробити лежачі поліцейські? Бо теж літають машини. Я прошу всіх, хто хоче зробити лежачі поліцейські, дуже багато звернень. Фейсбук, Телеграм з приводу лежачих поліцейських. Потрібна офіційна заява, потрібно зазначити офіційно, де на вулиці Тараса Шевченка ви хотіли б мати, чи бажали б лежачі поліцейські. Лежачі поліцейські не просто так захотів я, чи захотів мій заступник, чи захотіло управління ЖКХ, чи комунальних встановлюється. Це обов'язкова схема даного дорожнього руху, погоджується з працівниками Національної поліції, виноситься на транспортну комісію і затверджується транспортною комісією встановлення лежачого поліцейського в тому чи іншому мікрорайоні міста. Тому я прошу офіційне звернення на моє ім'я від громадянина такого-то, такого-то, прошу встановити лежачі поліцейські, і це буде розглядатися працівниками Національної поліції та транспортної комісії, відповідно, яка створена при міській раді, чи можливе там встановлення, чи неможливе. В разі, якщо можливе, тоді буде встановлюватися. Тому що багато звернень зараз відновили асфальтобетон по вулиці Орлова, по вулиці Героїв Небесної Сотні. Мешканці вже скаржаться, що машини літають, тому звертаюсь до водіїв, перш за все, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Перше. Друге. Зважайте на пішоходів, на дітей, тому що діти ходять по дорозі. Ну, я розумію, що гарна дорога, але ж потрібно дотриматися правил дорожнього руху. Дорожні знаки будуть встановлені, а лежачі поліцейські за зверненням будуть розглянуті відповідними службами. Бур'яни. Ну, що сказати по бур'янам? Комунальне підприємство працює, обкошуємо, але, можливо, не вистачає сили ресурсу. Тому поступово, це вже четвертий обкіс пішов за цей рік, поступово ми всі мікрорайони міста обкошуємо і будемо намагатися зайти всі мікрорайони міста. З приводу мікрорайону Кут, дійсно там жахлива ситуація з зарослями, перехід через залізницю. Приділимо увагу, але там потрібно вставати в осінньо-зимовий період і просто вирубувати ті хащі, викошувати, вирубувати, тому що там не в бур'янах справа в тому, що заросло вже воно кущами, заросло клинами. І дуже великий спектр роботи, тому я думаю, ми заплануємо на осінньо-зимовий період приведення даної території до ладу. Патрулювання вулиць. В минулому прямому ефірі я наголошував, що ми звернулися з відповідним зверненням до керівництва Національної гвардії нашої, тому що поліція, можливо, не вистачає сил, можливо, не вистачає ресурсу охватити все місто для патрулювання. Тому чекаємо відповіді від Нацгвардії. Я думаю, що буде позитивно. Я обов'язково повідомив, щоб у нас було патрулювання Нацгвардії. У нас здійснюється патрулювання Нацгвардії, але не щоденно, а в визначені там графіки і періоди. Тому з керівництвом Національної гвардії ми проговоримо, офіційний лист направили, чекаємо результату. За п'ятий автобус питають, бо до Прем'ячківки неможливо вечірній час геть. Актуальне питання дуже. Я вже неодноразово відповідав. П'ятий, четвертий. Загребля, Грічківка, проблема у нас з доїздом. Я говорив, що в нас в кінці року буде проведений конкурс на визначення перевізника. Обов'язково врахуємо. На сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо попливати на перевізника, тому що на період дії воєнного стану в договорах прописані форс-мажорні обставини. Форс-мажорні обставини не передбачають там якийсь вплив на перевізника. Тому прошу вибачення перед містянами, зокрема перед жителями мікрорайону Кут. Не можемо відновити на сьогоднішній день п'ятий автобус, але сподіваюся, що до кінця року ми проведемо відповідний конкурс на визначення переможця по автомобільним перевезенням по місту. І дане питання вирішиться. Дякую за реакцію. Вірять в те, що втілиться, те, що ви пообіцяли. Вітають з нами зберегності. Я щиро дякую всім містянам. Дякую за наш патріотизм, перш за все, за нашу злагодженість, за нашу силу, за нашу волю, за наше терпіння. Я, чесно, дуже вражений, що ми витерпіли оцю наслідки російської агресії. 6 днів ми були без водопостачання. Звичайно, різні були коменти, різні думки, але більшість містян віднеслися з розумінням. Я дякую працівникам комунальних підприємств, тому що вони зробили колосальну глобальну роботу, яка за той період часу просто зробити цю роботу, я чесно сам не дуже вірив, але мені того дуже хотілося. Тому я дякую всім за витримку, дякую нашим волонтерам. Ви найкращі, дійсно. Дякую ЗСУ, силам оборони. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. З Днем Незалежності. Слава Україні!